Три дні до призову. Із 4 жовтня українська армія чекає на чергове поповнення строковиками. Як розказали в Генштабі, загалом призвуть близько 14 тисяч молодих людей. Найбільше їх має бути з Дніпропетровщини – 1500, найменше – з Луганщини – 170. На проведення осіннього призову Кабмін надав майже 42 мільйони гривень. З тими, хто вже отримав повістки, поговорила Вікторія Рощина. 20-річний киянин Сергій тиждень тому отримав повістку на військову строкову службу. Пройшов медогляд, зібрав необхідний пакет документів, запевняє, до служби готовий. До того ж додає, служити – це обов'язок кожного чоловіка. Я вважаю, що не служив, не мужик, тому що треба вміти тримати оружие. І якщо буде якась година така військова, щоб був тренуваний вже. За указом президента, осінній призов триватиме 4 жовтня до 30 листопада. За даними Генштабу, загалом до військ призвуть більше як 13 тисяч осіб. Молодь без вищої освіти служитиме в армії 18 місяців, з вищою освітою – 12 місяців. На службу беруть юнаків віком від 20 до 27 років, попередньо їх викликають до військомату. Повістка, яку вкинули у поштову скриньку, бо вручили через третіх осіб, недійсна. Її повинні вручити особисто в руки військовозобов'язаному, який віддає представнику військомату корінець повістки з підписом, тим самим зобов'язуючись відвідати військовий комісаріат. Військовозобов'язані, котрі не отримали повістки, протягом 10 днів від початку призову повинні самі прийти до військомату. Ухилення від служби карається законом. Спочатку кримінальна відповідальність. То ухилення від строкової служби у нас карається до 3 років обмеження волі. За неявки до військкомату передбачена в тому числі адміністративна відповідальність в вигляді грошового штрафу. Звільнення від призову в армію можуть отримати непридатні за станом здоров'я, молоді люди старші 27 років, ті, хто отримав військове звання на військових кафедрах у вишах. До осіб, котрі мають право на відтермінування від служби, належать ті, хто має непрацездатну матір або батька або іншого родича, має дитину віком до 3 років, самостійно виховує дитину, має двох і більше дітей, має вагітну дружину або дружину-інваліда, є сиротою, має тимчасові проблеми зі здоров'ям, якщо брат служить в цей же час в армії, молодше 21 року, підозрювані у скоєнні кримінальних злочинів. А також деякі категорії фахівців – учителі, медики, священики, поліцейські – на весь період роботи за фахом. До служби може долучатися будь-хто з охочих, але на добровільній основі, запевняють у столичному військовому комісаріаті. На військову службу за контрактом призиваються, можуть піти, скажімо так, громадяни України віком від 18 до 60 років. У Генштабі запевняють, що головна мета осіннього призову – навчити військової справи молодиків. Тож переконують, у зону антитерористичної операції строковиків не направлятимуть. Вікторія Рощина, Дмитро Шенчук. Новини на Першому.